15 років доброчинності ініціативна група «Серце до серця» на Закарпатті реалізувала в Ужгороді благодійну фотовиставку «Усі ми трошки діти», до якої долучилося чимало відомих українських зірок. Нещодавно ж у просторі «Відкритий офіс» відбувся і фінал акції, який стартував цьогоріч у травні. Відомі виконавці позували у яскравих костюмах задля створення благодійного зіркового календаря та підтримки однієї спільної мети – допомогти зібрати кошти для закупівлі кардіореанімаційного обладнання у всі лікарні України. Ми вже другий рік підряд працюємо з кардіологією дитячою, а саме Закарпатська лікарня обласна – це Мукачево і Ужгородська лікарня, яка знаходиться в місті Ужгороді, а також Хуська, які ми допомогли того року і закупили обладнання на 509 тисяч саме в кардіологічні відділення. А цьогоріч, подивимося, ми не знаємо ще, напевне, яка сума зібрана. Сьогодні теж хочемо, щоб долучилося більшість містян, щоб ми все ж таки досягли своєї цілі і закупили деяке обладнання, але знову ж таки в кардіологічне відділення. На заході усі охочі мали можливість придбати зіркові календарі та зробити пожертву для хворих діток. Творчі майстер-класи, знайомство з музичними інструментами, фотозона, безпрограшна лотерея та багато іншого чекало гостей заходу. Волонтери благодійного фонду кажуть, найбільшу мотивацію у цій справі дає саме можливість допомогти іншим. Ми розуміємо, наскільки це важливо, ми хочемо закупити обладнання у нашій лікарні і тому стараємося викладатися по максимуму. Це нелегка робота, але коли є позитивний результат і він лідирує в Україні, то це того варте.